давай, давай, знімай. Ну давай чистить, во. Чистить сам зуби, смотрите. Чисть зуби. Реклама пасты Гиллс. Реклама пасты Гиллс. Слышь, салон, чекай. На, на, молодец. Рекламируй пасту. Эй, да. Не, в крау. Не, давай чистить зуби сам. Что ты сайт? О, чисть зуби, чисть. Молодець. Чисть зуби. Щоб нашої собачки були хороші зуби, потрібно їх чистити. Так. Ти любиш, коли тобі коли ти лежиш, да, я тобі зуби чистю. Тож ближче, зайчик, знімай. Так, давай, давай, давай. Так, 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 так. Малюк, ти що? А ну давай. Що це таке, га? Тихо. Чистим зубки. Чистим. А ну не кусай. Фу. Фу. Так, а що мені не подобається? Ко мені, іди сюди, до мене. Сиди. Сидіть. Ах ти. Ай. А ну сидіть. Чистим зубки. Молодець, молодець. На-на-на. А! Які в нього зуби вже? На-на-на, дай. Так, чистим зубки. Молодець. Тільки пасту не їж. Паста дорога, Салмі. Так, чистим зубки. Щоб з ротика пахло, треба чистити зубки. Ближче, зайка, знімай. О, молодець. Дай-дай-дай-дай, малочек. Самік, зубки давай ще цю сторону. Щоб каріса не було, щоб до стоматолога не ходив. Ей, в нього вже кров набісне, Славі. Та це легенько. Молодець, хар. На, хорошо, на. Сам. Їж, о, о, чисти. О, чисти, чисти. Давай, салон. Часу їдемо, у нас почалась прекрасна дорога, напевно з 1920 року, а може ще тут. Царь Горох ще робив цю дорогу. Зупинилися на пару хвилин по дорозі у школу в Житомирській області. Ми вже їдемо десь більше годину різними дорогами, а тут дуже гарно, хочу вам показати, як тут гарно. Граємо в школі футбол. Давай, грай, грай, Руслан. Сася, вставай. Розійдіться, чи ви стоїте троє ряд? Ще такої школи не бачив і такого залу. Зараз вам покажу. Як горобці всі багато. Моя мрія, бачу нову Україну, бачу нове село середи, де люди ведуть здоровий спосіб життя разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, разом, це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли, період першої і другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали, навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював. Дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман.
життя проживи. Кожний з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це місце. Моя мрія разом, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це місце. Я не бажаю прожити своє життя як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. Інфекція зникне, нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул. Моя мрія — Україна має хороші дороги, без ДТП і дають права без хабаря. Моя мрія — Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія — Україна — це спортивна країна, дітки грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія — Україна — це культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, разом, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, без музики, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову. Шановний Славко і вся ваша команда, те, що ви сьогодні зробили для наших учнів, напевне, не зробили сотні наших бесід. Тому що без нудних повчань, без моралізаторства, напевно, ви зуміли донести нашим учням про те, що бути здоровим – це класно, бути здоровим – це престижно, бути здоровим – це сучасно. І дивлячись на вас, який є таким яскравим прикладом того, як можна змінити своє життя, ступивши на хибку, слизьку стежину, то це гідно наслідування. Гідно того, щоб вами пишатися, вами гордитися. І ми дуже раді, що сьогодні ваша команда завітала саме в нашу школу. Тому що ви робите благе діло, дійсно благе діло. Ви виховуєте нашу молодь такою, якою вона повинна бути. Ви показуєте їй, як можна вийти із усього того поганого, і як можна не плакатися на життя, як можна не жалітися, будучи здоровим, будучи сповненим сил, все-таки зробити своє життя таким, яким воно повинно бути. Велике-велике вам спасибі за те, що ви робите для молоді. Також дуже дякую, друзі. Я лише інструмент Божий в руках. Дякую, що я міг бути в вашій школі. Пам'ятайте, що ваше життя – це подарунок від Бога. А те, як ви проживете ваше життя – це буде ваш подарунок для Бога. Тому проживіть своє життя достойно. У нас є подарунок. На бібліотеку є 5 книг. Я думаю, ви знаєте автора, такий Нік Вуйчич, «Без рук і без ніг». Чули такого чи ні? Людина «Без рук і без ніг», він був в Києві. У нас є
Так, раз, два, три, четыре, пять книг. Называется «Жизнь без границ», «Любовь без границ», «Неудержимый», «Безграничность», якщо будь сильним. Це п'ять книг, у вас будуть вони в бібліотеці. Я думаю, ви розберетеся. А? Я думаю, ви розберетеся, хто, як і коли буде читати. Ну, про любов, я думаю, це вже для 9, 10, 11 класів. Я особисто прочитав 4 з 5 книг, я не знав, що є вже п'ята. Ну, є люди, які просто заплатили гроші, щоб ви сьогодні мали ці книги, друзі. Тому цінуйте, вони не коштують 10 гривень, це ну, не дешеві книги. Тому я читав про любов книжку, дуже класна. Про сім'ю для старших, я думаю, буде цікаво. Я сам, до речі, одружений вже 5 років. Моя дружина сьогодні відпочиває. Я вже не пам'ятаю, чи вам говорив це, просто дуже багато заходів. Я вже... Останній захід нас був в Житомирській області, в селі Середи. Їдемо вже відпочивати. Як її звати? Маша. Маша? Угу. Скільки їй років? Одненький. Машка! Привіт, маленький! О! Ти що, айфона хочеш з'їсти чи що? А коли вона молочко буде давати чи вже дає? Ні, ще не дає. Через скільки років? Та вже вона буде ось... Ще. Пару неділів дає розкатиться. Ага, файно. Добре, гарного дня вам. Гуляємо по Олєвську. Зараз йдемо їсти, голодні після шкіл. Зняв вам відео з кізочкою гарною і з бабусею позитивною. Короче, я удалив відеоблог, який монтував. Десь тижня два збирав інформацію, змонтував і сьогодні все видали. І я розстроївся. Та хай буде кругле. Гріша каже, не розстроюйся, зараз знімемо з реальними пацанами відеоблог. А, це ж я фотка. Це я фотка. Я фотка. А, ти фотка, да. Ну, ми є. Да. Оцей, що там, а, братанчик, ти головне не розстраюйся, будуть нові відео, нові етапи в житті, і все буде круто, і ще круче. Ми знімемо. І зараз ми підемо знімати нове відео з реальними пацанами. Бадя, розкажи про вам. Ми поїдемо на пожарки. На пожарки? Да. На пожарки? На пожарки поїдемо. Пожарка – це моя масина. Так, да. У Паші є пожарка. Пожарка зашла. Це пожарка, це реальний апарат. Чуєте, ви сидите четверо і у вас на столі 4 куска хліба. Це все що? Нормально, живе, братан. Ні голод. 5 хлібов і 3 риби. Ні голода цього хліба. На 4. На 10 людей би сначала. В общем, братан. Я тут дещо понял. Це треба бути осторожним з желанням. Бо вони мають свойство збуватися. Не треба удаляти відео. Не треба удаляти це, щоб все підряд. Не треба удаляти це. І друзей... Ой, і людей теж не треба. Удаляти. Ти про кішку що скажеш, твоє оправдання? А я? Чого? Я не при діла? Я не в темі. Да? Чи? No comment, no comment. Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 20 квітня. Ми в Олєвську. Вчора у нас була школа номер 3. Де рулив куций? Куций рулив там. Ось. Дивіться відео на моєму каналі є. А ми зараз бігаємо. Сьогодні у нас дві школи. В селі якому? Варварівка. Варварівка. І Куліші. Варварівка. Варварівка і Куліші. Всім гарного дня. Ось такий стадіон в Олєвську. Ми вже йдемо з пробіжки. Побігали з Соломоном, м'яча покопали. О, бульбу чистите? Так. Да. Така маленька, файна. Ну, ще не поросла, я думаю, вже сухо було. Ти будете що, запікати в цьому? Не можна так наварити. Ага. А тут не, на газу варити мені, а я тут поросяті. Скільки вам дідусю вже років? 80? 88. О! Ти ще файно цей. Да? Файно себе почуваєте, рухаєтесь трохи. Ай, синок, я рухаюсь.
Ну, 88. Ви ще вчора я бачив, щось там робили на вулиці. А то робить таке діло. У хаті не вулежиш, а якщо ноги. Треба рухатись, правда? Ну. Ще їх ноги, що нога в мене слаба, не можу я нічого. Ні ходити, добре. Але слава Богу, що досі. Сам за собою ухажуємо. Ну да. Це точно мене. Добре, гарного дня вам, дідусь. Як? Коротше, все класно, залишайтесь на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал в Ютубі. Там, де такий дзвоник, натискайте біля, там, де написано «Підпишись», натискайте на дзвоник, щоб отримувати постійно новини про нові відео. Ось. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, якщо вам понравився цей відеоблог. Всім до зустрічі, гарного дня, миру, любові, всього вам найкращого. Як вам, дівчатка, захід? Клас. Скажіть щось моїм підписникам. Супер. Підписуйтесь, дуже круто. Дуже круто. Дуже позитивна людина. Я більше ніж уверена, що у вас буде дуже багато підписників. Так, пендом 100 мільйонів. Дякую за підтримку. Як вам репчик, був нормальний? Во, тако я взагалі була. Ви теж були на заході? Все, приходьте додому, слухайте відео, пісні, качайте на сайті. Ви самі підпишіться теж на канал, а то заагітували, самі не підписали. Все, до побачення, гарного дня.